Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть його день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде син людський, то чи знайде він віру на землі?» Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо фрагмент, який може нас підкріпити на дусі, підняти, зміцнити, якщо ми його почуємо, якщо ми до нього дослухаємося. Це не проста річ, не просто вміти читати, це і діти вміють, маленькі. Непроста річ вміти дослухатися до Божого Слова, почути його ідею, прийняти його ідею, вміти її підключити до моїх теперішніх, сьогоднішніх реалій, до мого стану буття в цей момент. Ісус наводить притчу. Ми її знаємо добре. Є з одного боку жінка, вдова, як символ когось найменш захищеного, безправного, і суддя, символ корумпованості, безвідповідальності, одурманеності владою. Як часто нам доводиться говорити, ну, чи терпіти на собі наслідки того, що людина, яка отримує владу, не може з нею впоратися, стає несправедливою, починає думати, що їй дозволено все. І, на превеликий жаль, люди, людство загалом протягом історії, сьогодні буде про історію, таку глибшу, дальшу історію, ми бачимо і на собі переживаємо, як люди страждають через одурманеність владою. Ну і ось цей суддя сьогоднішній негативний персонаж, а ця вдова – позитивний персонаж. Але є теж важливий нюанс. Ісус представляє себе, Бога, як цього суддю неправедного, а нас з вами представляє як цю вдову. Тобто ми з вами повинні стати як ця вдова, набрати тих самих рис, які має вона. Які вона має риси? Вперта, набридлива, доконала вона цього суддю, що він вже сказав: в кінці кінців вже зроблю, як вона хоче, бо щоб мене не побило. Тобто він боявся за своє життя, за своє здоров'я. Ну, ніхто не хоче бути побитим. Чи можемо ми побити Бога, чи можемо йому зробити щось, не знаю, зле? Не можемо. Суть цієї притчі в іншому. Будь-яка притча, і ця не виняток, вона представляє лише одну грань з того, що розповідається в якійсь історії. Тому інші аспекти нас можуть завести
у глухий кут. Тому не даймося себе підловити на чомусь, а легко підловити себе на чомусь, легко побачити в Богові когось такого несправедливого, неправедного, злого, того, хто вимагає багато. І, дорогі друзі, це дуже хороший тест. Хороший тест, таке слово є, у нас на Поділлі використовується як «добрезний». От там хтось щось там любить їсти, ну, бо це, ну, таке воно вже добрезне. Ось якось мені в ухо попало нещодавно це слово. Воно таке трошки кумедне, але звучить таким певним колоритом. Так от, добрезний тест. Як ми сприймаємо Бога? Чи ми ставимося до нього з певною озлобленістю, можливо, з претензією, можливо, з доріканням? Чому це є так, а не інакше? От ми би хотіли, щоб було інакше. Якщо ми бачимо в ньому або маємо до нього якийсь такий певен насторожений погляд чи присмак якоїсь претензії, то це означає, що ми маємо хибний образ Бога, що ми тоді не зможемо насправді зробити те, про що є мова тут, в цьому тексті. І це означає, що ми не зможемо не занепадати духом. І, друзі, насправді ці речі є надзвичайно важливі і складні. Отож, дивіться, нам може здатися, що Бог від нас багато вимагає. Коли нам так здається, ми, звісно, Бога представляємо як когось такого несправедливого, злого суддю. Він багато від нас вимагає, і взагалі живемо зараз в нашу епоху, коли з одного боку є об'єктивні причини чогось складного. Ну, ми можемо всі сказати, що от зараз ми живемо в добу страхіть. Ці жахіття ледь не кожного дня, кожної ночі, постійно новини. Ми вже це повторюємо багато-багато років. І от сьогодні теж на це подивимося з перспективи років. І можемо сказати, так, ну це забагато, забагато цього всього пережити. Це просто не на людські сили. Можемо і так сказати. Але разом з тим всім дивимося на людей, які живуть в безпечних країнах, де немає війни. Де люди можуть спокійно собі ходити, там, не знаю, щось там попивати якусь чай, каву, якісь там інші, не знаю, напої, собі веселитися, слухати музику, танцювати, нічим не перейматися. В них все добре. А однак статистика захворювань на депресії та інші якісь психічні, не знаю, розлади, проблеми, тут по-різному можна називати, сучасна мова обтяжена різноманітними мовними конструкціями, щоб так делікатно сказати про якісь проблеми, ну, скажімо чесно, з головою. І це біда нашого часу досить серйозна. І тут складно співставити, наприклад, людей, які пережили там чи полон, чи були свідками якихось страхіть під час війни. Ці люди мають право на те, щоб їхня душа боліла. А коли дивимося на людей в країнах забезпечених, багатих, з хорошою системою охорони здоров'я, з надійними кредитами, освітою, роботою, а однак люди там теж страждають. Страждають від того, що не можуть знайти собі місця, від того, що кажуть, що на мене випало надто багато. Ну і хоча б та сама статистика самогубств. Тому, дорогі друзі, ми з вами можемо сказати, що ми живемо в якусь страшну добу, маючи на увазі війну. Так? І це буде одна історія. Але це саме кажуть люди в місцях досить забезпечених і мирних. І ми бачимо, що ця хвороба духа, цей неспокій, різноманітні форми депресії, як би ми їх не називали, вони переживаються різними людьми і в безпеці, і в війні. Тому суть, значить, не тут, а де інде. Пошукаємо. Якби ми з вами мали ось це питання, чи не забагато Бог від нас вимагає? Чи не забагато потрібно зусиль, чи не забагато потрібно зробити кроків на зустріч Богу, то, друзі, ми тоді будемо дуже сильно
помилятися і перебільшувати. Тому що ось по цьому, пам'ятаєте, я в проповідях не раз про це говорив вже, по чому можна перевірити, чи ми маємо здорове серце, здорову душу, здоровий погляд на Бога, здоровий образ Бога. Коли ми бачимо, що Він в нашу сторону робить велетенську кількість кроків, Він для нас робить дуже багато, ми в свою чергу робимо дуже-дуже мало. І ось це дуже-дуже мало, ось це зернинка, як в всіх тих притчах розповідається, там зернинка, там перлинка, там ще щось таке невеличке, але дуже цінне. Так от, ось це з нашого боку має бути ось цей крок. Тим більше, що Ісус сьогодні починає з того, що ви повинні завжди молити, що треба завжди молитися, не каже ви повинні, що треба завжди молитися і не занепадати духом, це починається, а закінчується, однак, як прийде син людський, то чи знайде він віру на землі? Тобто, наше вміння покластися на Бога, наше вміння дивитися на нього добрим поглядом, добрим оком, не бачити в ньому якогось корупціонера, сатрапа, того, хто насолоджується, не знаю, нашими зусиллями чи стражданнями, а бачити в ньому того, хто нас заохочує. Ти хочеш, щоб тобі стало добре? Ти хочеш вийти з ями, з депресії, з пригнічення? Ну так роби щось свого боку, роби ці кроки. Стукай, волай, проси. Ну і, напевно, тут є проблема. Проблема, бо, щоб просити, потрібно упокоритися. Потрібно визнати, що я можу чогось не вміти, не могти, не знати. Ми не любимо упокорення. Це наше слабке місце. Усіх людей загалом, і кожного, зокрема. І щаслива та людина, яка в собі це починає помічати і хоча би починати над собою працювати. Дивіться, варто припустити своє певне обмеження, якісь там, ми можемо припускати, пам'ятаєте, я теж вже не раз про це говорив, ми припускаємо своє фізичне обмеження, що ми там хворіємо, не можемо, щось болить, ми припускаємо свої фінансові обмеження. Це ми з радістю робимо, абсолютно без проблем. Але натомість ми не припускаємо інтелектуального обмеження, що я там чогось не знаю, не вмію, що хтось знає краще. І потрібно ось визнати, що от я чогось не знаю, Боже, навчи мене. Або звернутися до іншої людини, або перевірити, щоб не зробити якоїсь помилки. Подивіться, якщо йдеться про смирення, це насправді ось тема ріка. Ось нещодавно їду своїм товаришем, ну і там незрозуміла ситуація на дорозі, вона не завжди зрозуміла. Ну і він каже, почекай, я кажу, у мене першість. Він повторив фразу, яку я сам повторюю не раз. Що, ну, я то знаю, що ти правий, але чи той, хто там їде, знає, що ти правий, що в тебе першість, що він тебе має пропустити. Неймовірна фраза. І дивіться, інколи, можливо, навіть якщо ми праві, навіть якщо ми маємо рацію, навіть якщо в нас першість на вулиці, ну, можливо, слід капіночку пригальмувати, припустити, що, ну, можливо, я буду навіть правим, але яке це буде мати значення, якщо я не буду живим? Ну, в сенсі, буде якась аварія, і я втрачу там. Буде аварія через те, що от я був правий, і він думав, що він буде правий, там, і двоє не розминулися. Ніби банальна ситуація, так? Але от чого бракувало? Ну, ось цього моменту, що от потрібно було попросити. Ну, от якби потрібно було від себе, ну, от якби я знаю, що я можу газувати, ну, і він подумав, що він може газувати. Розумієте? Це банальні прості речі абсолютно. Ну і ось про цю банальність йде мова. Можна бути правим і можна бути неживим. Далі, подивіться, що Ісус каже, що не просто моліться, але моліться постійно. І ось ця постійна молитва – це так само, як їзда на велосипеді. Вже не на автомобілі, а на велосипеді. Поки крутиш педалі, ти їдеш. Перестав крутити, ну все, зупинився, ну і потім вже на один чи на інший бік впадеш. Постійно потрібно молитися. Не час від часу, не колись десь там. Але в цьому стані молитви, в стані єдності з Богом, потрібно бути весь час. Коли, не знаю, там вариш кашу, борщ, миєш посуд, прибираєш, працюєш,
Що б ти не робив, вислуховуєш іншу людину, розв'язуєш якісь проблеми, слухаєш дитину. В цей момент є молитва ось цими різними діями. І подивіться, що цей текст, він несамовитий саме тим, що от як не впасти духом, як не занепадати духом. Гігантська проблема. І подивіться на ось цей задум. Ми будемо занепадати духом, якщо будемо думати, що ми робимо забагато. Тоді я озиратимусь назад на кількість своїх звершень, на те, який я молодець, ну і тоді, звісно, гордість, пеха, піднімати мене в моєму розумінні, який то я молодець, і тоді це буде боляче. Тому що людина тоді не захоче просити ні в людини, ні в Бога. Коли це відбувається, ось цей простий тест, добрезний, якщо я думаю, що Бог хоче забагато, щоб я це постійно просив, постійно стукав, був таким наполегливим, був таким впертим, але дивіться, ця впертість, вона повинна бути покірною. Ну, звучить такий контраст, правда, от лід, що горить. Ти маєш бути впертим, тобто наполегливим, але це має бути смиренним. Тому що я стукаю, прошу, бо вірю, що він дасть. Я вірю, що я доб'юся. Я вірю, що я допрошуся. Я вірю, що це випробування мені для чогось потрібне. Я ще не розумію, навіщо воно. Але вірю, що вийде мені це на користь. І, дорогі друзі, коли ми думаємо про те, що чи можемо припустити, що Бог від нас хоче забагато, то спробуємо зазирнути от саме в історію. Ну, таку трошки ближчу цю історію і трішки дальшу історію. І наші спостереження є просто можуть бути неймовірними. Отож, уявіть собі, що найперше, питання цих відстаней. Це питання того, що передусім все є Божим даром. Весь шлях, який ми долаємо, це те, що нам Бог дає. Ми з усього шляху долаємо самі ось такий міліметр. А всі інші кілометри, тисячі кілометрів, їх долає Господь Бог. В якості прикладу, подивіться, що за 2 тижні, якщо правильно підрахувати, буде рівно 5 років, як розпочався карантин. 5 років. Сподіваюся, я не помиляюся в цих підрахунках, помилитися дуже легко. І так як про цю історію розповідає нам такий вже всім відомий жарт, що і колись, дістаючи із старої куртки маску від коронавірусу, ти посміхнешся, поправляючи бронежилет. Ну, в сенсі, за цих 5 років. Всього-навсього 5 років. Це ж якби ніби небагато, а однак, скільки ми з вами за цих 5 років вже пережили? Багато. А багато хто вже і не пережив, не дожив до сьогоднішнього дня. Коли ми з вами говоримо про якісь відстані, про якийсь час, можемо подивитися на ось цих 5 років, можемо подивитися на своє власне життя, а можемо подивитися на цю історію, яка була трошки більше далі. Скажімо, коли люди хочуть подивитися чи уявити собі якісь великі числа, цифри, то кажуть, ну це просто якийсь космос. Ну давайте заглянемо в цей самий космос, на який ми з вами постійно дивимося, під яким ходимо. Отож, космічні відстані. Друзі, і говорячи про якісь дослідження космосу, там сьогодні опиратимося на ці дослідження НАСА, я не хотів би бавитися в цю історію, щоб там казати, що ні, наука суперечить вірі, а віра суперечить науці. Я в це бавитися не збираюся. Це не моя війна. Для мене сучасні дослідження космосу від часу мого тезки Коперника по сьогодні не становлять для мене жодної проблеми. Якщо ми довідаємося, яким Господь Бог сотворив цей Всесвіт, чи це щось підважує? Ні, навпаки, переконує про геніальність Божого задуму. Один з прикладів – це те, що
наші радіотелескопи, які дають можливість дослідити різні, от у нас є сонячна система, а інші зірки мають теж свої системи. Не всі, але все-таки мають деякі. І дослідники, ті, які цікавляться цим, дослідили, що в цих зоряних, ну, хочеться сказати, сонячних системах, ну, але сонце – це наша зірка, а всі інші сонця – то не сонця, а зорі. Так от, в тих системах, там, де є планети, планетарний устрій, то найбільші планети після зірки йдуть одразу після неї, по послідовності, і до найменших. А в нашій сонячній системі так само тільки навпаки. І ці розміри планет трошки збиті. І чому так? Ну, науковці ще будуть дізнаватися, сперечатися, але сьогодні поки що це не зрозуміло з точки зору, як воно мало би бути. Ну і я особисто, коли десь щось дізнаюся, там якийсь факт чи якесь припущення про устрій з цього світу, я бачу в цьому Божий палець. Я бачу, що Господь Бог хотів нас сотворити в цьому моменті історії. Ну і подивимось далі на ось ці відстані. Отож, є певен Божий задум, певен Божий план, в тому числі для того, щоб нас з вами створити. Коли ми з вами кажемо слово «доба» чи там «минає день», ми, як правило, маємо на увазі, ну, так воно є, це оберт Землі навколо своєї осі. Це 24 години. Ну, там, насправді, без 4, 23 години, ну, і там майже ціла година, без кількох хвилин, але то вже інша історія. Рік – це 365 діб, ну, і за рік ми облітаємо навколо Сонця. Натомість сама сонячна система рухається по галактиці, наша галактика Чумацький шлях, зі швидкістю 250 км на секунду. Ну, це приблизно, ну, так заокруглюючи, але можете перевірити від вашого місця розміщення до якогось, не знаю, там, місця, 250 км – це куди, в який бік. Ну, це, наприклад, якби з Вінниці до Києва за секунду, отак раз. Ось такі відстані долаються. І здається, що це дуже багато. Дуже багато для нас на Землі, для землян. Натомість, якщо подивитися на інші пропорції, то це буде дуже небагато. Наша галактика Чумацький шлях, вона обертається. Галактика крутиться. І наша сонячна система в цій галактиці також обертається навколо центру Чумацького шляху. І виявляється, що ми робимо повний оберт, ми на планеті Земля робимо за 230 мільйонів років. Я поцікавився, скільки ж це було часу, що за цей час змінилося. Так от, дорогі друзі, 230 мільйонів років тому на Землі був тріасовий період, який належить до мезозойської ери. Це тоді, коли не просто були динозаври, тоді, коли тільки починали розвиватися динозаври, а всі континенти були вкупі. І цей континент називався Пангея. А потім континенти почали роз'їжджатися по різних сторонах. І коли ми так думаємо ось про ці відстані, чому я кажу взагалі про ці відстані, навіщо нам ось ці всі астрономічні часові дані? Друзі, для того, щоб зрозуміти, 230 мільйонів років – це, ну так порівняємо, відстань, яку Господь Бог робить до мене і до тебе, а мені в його сторону потрібно зробити лише один крочок. Коли ми думаємо, що ця вдова є прикладом такої невпинної, неустанної молільниці, просильниці, що вона зробила щось дуже багато, так от ось це дуже багато є насправді цим одним крочком, порівняно з тим, що Бог робить для нас. І зараз я навіть не тільки про сотворення цього світу. Що Бог нам приготував ще на тому світі, дай Боже, звісно, до нього дожити і потрапити. Але, друзі,
температура духовного здоров'я перевіряється по тому, чи ми вміємо помічати Божі дари, Божі чудеса, Боже втручання. Чи ми вміємо бачити те, що Він для нас зробив. Бо ми би хотіли бачити себе такими жертвами, такими струдженими, втомленими, вже, які вже більше просто не можуть. Так от, Ісус каже, як не занепадати духом? Це постійно робити щось з свого боку, але з іншого боку пам'ятати, що скільки б ми багато не зробили, все рівно все те, що ми отримаємо завдяки Його діяльності, Його силі, Його фантазії, Його всемогутності. І це смирення є надзвичайно важливим. Впертих не люблять. Погодьмося. Але тільки вперті чогось добиваються. Чогось доброго потрібно добиватися. І сьогодні Ісус нам каже, як не занепасти духом, бути впертим, бути трудолюбивим. Не занепадати духом. Той, хто щось робить, а не просто спостерігає, нарікає, має за зле, в тому числі і Богу, то така людина не виб'ється з сил. Потрібно устояти, витривати в молитві і в робленні добра. Людина не вірить, що Бог поможе. Я тут згадав про цих останніх 5 років наших. Подивіться, наскільки це мізерно порівняно з мільйонами років, але скільки багато за цей час змінилося. І за цих останніх 5 років, ми пройшовши пандемію, ми, проходячи війну велику, бачимо, що насправді це величезний тест, величезне випробування. А чи ми віримо в силу молитви? Чи ми просимо? Якщо не просимо, дуже важливо поставити собі питання, а чому не просимо? Відповідь одна. Можливо, тому що не віримо, що молитва що-небудь може дати і змінити. Навіщо стукати і просити, якщо це і так нічого не дає? А Бог не дає тому, хто не вірить. Сьогоднішній текст – це не тільки про впертість, навіть нахабність, постійність, незламність. Це наші слова зараз з вами, хочемо чи не хочемо, це так. Ця притча і ці слова про віру. Я прошу в Бога, я на нього покладаюся, від нього чогось очікую, бо він мені може дати, і тому я в нього прошу. Наскільки звертаюся до Бога? Настільки, наскільки вірю, що це щось дасть. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.